144 нових хворих на коронавірус у регіоні за минулу добу. Ще одна людина померла від ускладнень. Таким чином, кількість жертв інфекції на Одещині досягла 124 осіб. Загалом, під час пандемії перехворіли 8525 жителей області. Понад третина з них – одесити. 49 пацієнтів знаходяться в тяжкому стані в відділенні реанімації без ІВЛ. Один пацієнт на ІВЛ. 210 пациентов в состоянии средней тяжести. Всего выздоровевших от коронавирусной болезни зарегистрировано 1215 человек. Процент выздоровления в городе сегодня составляет 33,2%. По состоянию на 7 сентября в городских лечебных учреждениях на стационарном лечении находится 564 пациента с пневмонией. Також у департаменті охорони здоров'я повідомили, ще два медзаклади будуть приймати людей з підозрою на коронавірусну інфекцію. Йдеться про першу та десяту міські клінічні лікарні, які до цього перебували в резерві.